Для одних – це спосіб життя, для інших – каторжне випробування. З яких причин мільйони людей відмовляються від одного з найважливіших складників харчування – м'яса. Це такі собі забобони сучасності чи здорова дієта, схвалена медиками? Що таке вегетаріанство? Сьогодні дізнаємося разом. Перш за все, це спосіб харчування, при якому із раціону повністю виключаються продукти тваринного походження. У першому випадку це називається суворим вегетаріанством або веганством. Людина, окрім м'яса і риби, не вживає яєць і молочних продуктів загалом. Також не купують одяг та взуття, виготовлених із твариної шкіри. Другий – більш лайтовий. На такому принципі побудовано чимало дієт, а лікарі вважають, що раціон саме такого роду є найкориснішим для людини. В першу чергу для мене це духовне очищення, тому що кожна людина, яка задумується над змістом життя, має дати собі відповідь на декілька питань. Хто я, чому я тут і куди мені рухатися далі? Одні стають на сторону вегетаріанства у протест проти вбивання тварин і ловлі риби. Інші у такий спосіб намагаються самовиразитись, а деяким банально не подобаються м'ясні продукти харчування. Причин безліч, але найголовніше – це покращення власного здоров'я і довголіття. Але як і у будь-чому, у вегетаріанстві є свої «за» і «проти». До недоліків можна віднести, що через відсутність амінокислоти, яка міститься у продуктах тваринного походження, може виникнути ряд захворювань, що точно не є метою вегетаріанства. Звісно, білок міститься і в інших продуктах, які допускаються у такому напрямку харчування, але вони не можуть повністю замінити відсутність м'яса. Інша причина не приймати вегетаріанство – нестача вітаміну D. У багатьох випадках через це руйнуються зуби. Але не було б воно таким популярним, якби не мало своїх плюсів. Щодо цього можна сказати, що виключення м'яса із раціону сприяє покращенню мікрофлори кишечника, виведенню шлаків та токсинів із організму. Також вегетаріанство чи не найкращий спосіб схуднути для тих, хто має зайву вагу. Дослідники вважають, що у тих, хто не вживає продуктів тваринного походження, менше вірогідність захворіти на рак та атеросклероз. М'ясо воно заважає духовному розвитку. Ви стаєте більш агресивними, тому що в м'ясі знаходиться цей адреналін і страх, який залишається там, коли вбивають тварину. І ми це їмо. Тобто це заходить в нас, і потім ми не можемо сконцентруватися, бути спокійними, бути добрими, бути в якомусь правильному настрої. В продажі тут є спеціально м'ясо вегетаріанське. Це є, наприклад, сейтан. Сейтан – це пшеничний білок. По енергетиці воно таке саме поживне, як і м'ясо, але перетравити ваш організм витрачає набагато менше зусиль, менше сили, ніж м'ясо. На смак воно також схоже дуже на м'ясо. Є сосиски, є колбаси. І от зайдіть в супермаркет, скільки продуктів. А ми вибираємо два, там, рибу і м'ясо, і кажемо, ми без них жити не можемо. Є ще 1998 інших продуктів. Ви що, не можете вижити без цих двох? Це безсмислено. Важливо звернути увагу на те, що за порадою лікарів вегетаріанцем можна стати лише з 30 років. До цього віку організм людини лише формується, а тваринний білок – невід'ємна частина харчування протягом цього процесу. Його дефіцит у ранньому віці призводить до нестачі енергії, відсутності бажання рухатись і вести активний спосіб життя. Хоча вегетаріанство і вважається віянням сучасності, але виникло воно ще задовго до нашої ери. Видатні персонажі людства, як, наприклад, Піфагор, Ейнштейн чи Платон, були затятими вегетаріанцями. Зараз кожна десята людина на Землі не вживає м'яса. На даний момент нараховано понад 800 мільйонів вегетаріанців. З них є ті, кого ви просто не можете не знати. Наприклад, Пол Маккартні, Бред Піт, Карл Льюіс і багато інших. А серед відомих українців-вегетаріанців – це Антон Савлєпов, вокаліст гурту Quest Pistols, Любко Дереш, письменник, Катерина Садурська, бронзова призерка чемпіонату світу синхронного плавання, Марко Галаневич, музикант у гуртах Даха Браха і багато-багато інших. Вперше про вегетаріанство як культуру почули в Англії у 1847 році. Заснували його групка людей, яка хотіла показати, що вести здоровий спосіб життя можна і не вживаючи м'яса. З чим на той момент більшість не погодилось. Бути чи не бути – на це питання відповідь у кожного своя. Якщо ви відчуваєте, що вам це до вподоби, тоді ласкаво просимо в легіон вегетаріанців. А якщо не впевнені чи варто, тоді краще не поспішати.